Ну, продовження цього, значить, накануні грандіозного шухера нашого, як говориться, патузе, вроді почала щось видумовувати, може нас лякати почали, може що, почали робити як так звану реструктуризацію локомотивного господарства. Є у мене ось дві такі карти. Ось одна карта, це знає експлуатація підрозділу локомотивного, експлуатаційні підрозділи локомотивного господарства. Раз. Тобто, де будуть депо, де не будуть. Де обороті, де переворотні, де ніякі не будуть, де що, де обирається. Тепер друга карта, це ремонтні підрозділи філії. Паток залізниця. Ладно, подивився на цю. Інтересно. Подивився на цю. Тут ось цілі розрахунки такі дали. Ну, накази, перекази, штатний розклад для нової компанії. Дивіться, раз листок. Це все поки які посади, скільки чоловік тут на цих посадах повинно сидіти. Один листок, другий листок, третій листок. Це УЗ-шний варіант, да? Или це УЗ-шний варіант. Уже. Це з УЗ-ем нам. Ні, я маю в виду для всього локомотивного господарства, или для дороги. Тут чорт ногу зламає, ніхто нічого не пойме. Поки непонятно. Ніхто, да? Навіть з керівництвом Південної залізниці з деякими керівниками я спілкувався, то вони самі нічого не поймуть, що тут хочуть. Ну, виходить так, наприклад. Першим етапом чиновники заморські, які далекі від залізничного транспорту, і їм оце подав студент мінімум другого курсу якогось інституту чи академії. Заочно. Да, заочно. Мабуть, чийсь синок сидить у залізниці, пристроїли його. Оцю всю єренду подав, ну тут така біліберда, такий дебілізм, що я не можу навіть спокійно про це говорити. Перше, розорвати ремонт і експлуатацію. Ладно, можна... Це була мечта. Мечта. Мечта добити залізничний транспорт. Да. Перше. Ні в коєму разі не можна від експлуатації відривати такі види ремонту, як ТО-2, ТО-3, ТР-1. Це міжпоїздні ремонти, які повинні виконуватися, значить, безпосередньо в депо, в тому, де є експлуатація. Представте собі, розривають, от, допустимо, депо Кременчук. Експлуатаційне депо сидить начальник. Він керує тільки машиністами. І ремонтне депо. Тут сидить теж начальник. Ну хай не тут, у Гребенки, але це як його тут, у Кременчук. В експлуатаційного держи хватається за голову, йому нема чим вести поїзда. Бо в його той електровоз тяговий полетів, той ГВ вибиває, в того ще що-нібудь і так далі. Електровози не їдуть, стоять. А ремонтний, каже йому, відзвонив, має план, я ремонтую по плану, грузи не везуться. А в іншій ситуації, наприклад, цей же начальник експлуатаційний, тобто нашого депо, він може впливає на ТО-2, допустимо, на ТО-3 та Р1. ТО-2 там швидше там попросили, ребята зробили якусь непланову роботу, щось постановили, вони копійку невеличку отримали, поки невеличку, хоча я вважаю, що їм набагато більше треба за це платити. А якщо щось покрупніє, він переставляє на ТР-1, і ці ребята доводять до ума тоді. В даній же ситуації, що задумали ці... Це в ідеалі. Що ці бики задумали, то це є повний розвал локомотивного господарства. Тут я як подивився, наприклад, ну от Кременчуга тривають кусок депо, наприклад, по їхньому, і передають депо локомотивне Гребінка. Ремонт передають локомотив Гребінка. Локомотивне депо Гребінка, там крім адміністрації ТР, вже нікого не залишилося. Да, депо це прекрасне. Його можна єдине зробити ремонт на південній залізниці. Контингент набрати, спеціалістів, щоб було. І нормальну зарплату дати тим людям. Щоб вони не смились в Київ. Да, так, вони в Києві якраз і посмивалися. Ну, я знаю. Метрополітен і повсюди, де можна заробити більшу копійку, тому що кожну сім'ю треба годувати. Значить, відірвали, вважають, відірвати вони можуть. Друге питання. Тепер щодо експлуатації. Експлуатацію депо Кременчук передати депо локомотивне Полтава. Вибачте. Нормально. Це була задумка. Ні, це задумка тут або за корупційна схема робота, або блати і так далі. Да, обласний центр. Ну цей студент дивився так, ага, Полтава це обласний центр, значить там дуже буде депо. Да, він не дивився, дебіл, що в Кременчугу важна економічна зона знаходиться. Що 80% грузу грузиться в Кременчугу. 80%. Під всієї південної залізниці. Що цех експлуатації депо Кременчуг нараховує 400 чоловік.
А цих експлуатацій типу Полтава 200, ровне 100 і гребенка 30 чоловік. В совокупності менше в усі три депо, як депо Кременчук. Я нічого проти не маю. Депо Полтава, хай буде депо Полтава. Депо Кременчук, хай депо Кременчук. Ну ми ніколи не за це не согласився. І ми ніколи цього не дамо. Кременчук не під ким не ходив, ходить і не буде ніколи. І буде так, як сказав я, а не сказав якийсь там заморський брат, із якого. Ми раком все поставимо, ну цього не буде ніколи. А, наприклад, Київ-Пасажирський передаю теж експлуатацію другому депо. Якому? Ну там Дарніса, воно в Києві теж депо. Ну, Дарніса це чисто грузове депо. Київ-Пасажирський це пасажирське депо. Ну, фактично уничтожають. І уничтожають. Ремонт теж розділяють. Хоча Київ-Пас на локомотивах депо Київ-Пасажирських працюють 15 локомотивні бригади, 15 депо України. На київських електровозах їздять. ЧС-4, тільки приписки, це перемін змінного струму електровозу, ЧС-4 і ЧС-8. Угу. Змінного струму електровози, вони приписані тільки в депо Київ-Пасажирський. Там опит є усе. От чиновники спеціально розкачують дану ситуацію, щоб оце все було. Значить, наприклад, якщо вони сконцентрювати хочуть у депо Полтава, всі, значить, ці фірми. Получається, депо Полтава розроблено вже на дві частки. Зробили моторвагонне депо РПЧ і локомотивне депо. Хоча раніше воно було одне ціле, да. І це нічого не мішало працювати у місті одної структурної дії. Так начальників буде більше. Уже там сидить дві адміністрації. Тепер роблять ремонтне депо Полтава, адміністрація буде. Локомотивне експлуатаційне депо Полтава, адміністрація буде. РПЧ, адміністрація, ще кажуть, і топливне хазяйство теж буде адміністрація. Ну а як же ж? Інфраструктура такого депо по кабінетах не потягне, значить, скільки чиновників.